тут завершилося навчання в цьогорічній школі молодіжної журналістики. 29 учнів упродовж 4 місяців опановували журналістську майстерність. Вчилися писати і правильно брати інтерв'ю, і працювати у справжній студії. Своїм досвідом роботи з молоддю ділилися досвідчені акули пера, ведучі фотографи-оператори. Я навчилась не стіснятися людей. Мені дуже подобається розмовляти з ними, брати інтерв'ю. І тепер я вже планую зв'язати свою життя з кар'єрою журналіста. Я стажувався на радіо, я записав свій ефір, я прослухав себе. Я хотел туда даже пойти работать, у меня были такие планы, но я услышал, что все-таки еще рановато, нужно еще учиться, но все-таки ШМЖ это такая отправная точка для того, чтобы начать с чего-то. Тут очень хороший коллектив, очень хорошие организаторы, и меня этот проект на самом деле научил не только основ журналистики, а какой-то дружбы, хороших отношений и взаимопонимания. Проект «Школа молодіжної журналістики у Кременчуці» реалізується 8-й рік поспіль. Щороку навчання стає цікавішим, а кількість випускників збільшується. Організатори молодіжної програми з Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської влади. Привітав хлопців та дівчат міський голова Віталій Малецький. Керівник міста поспілкувався з молоддю на актуальні теми. Розповів про особистий досвід в журналістиці, який отримав у юні роки. Десь ці статті, мабуть, є. Мені от колись цікаво буде взяти на школу журналістики, дати вам проаналізувати там склад, слоги, все інше. Я вам бажаю не зупинятись на досягненому, бути класними, успішними журналістами. Хто далі буде розвиватися як журналіст, обов'язково зустрінемось на інтерв'ю, на якихось зйомках, на якихось заходах. А хто захоче займатися в молодіжному парламенті, то точно зустрінемось, тому що ми постійно на заходах разом. Так що вітаю, всього-всього найкращого. Організатори проекту побажали усім учасникам скористатися здобутими навичками та знаннями, незалежно від того, яку професію ці виберуть у майбутньому. Можливо, вже кожен робить пост в Інстаграмі і Фейсбуці, вже не так, як робив там 4 місяці тому, да, вже думаючи, пишучи інші слова, роблячи вже хештеги, більш зрозумілі. Да. Я маю надію, той прогрес, який ви здобули, обов'язково використаєте в своєму житті. Також випускники отримали від міського голови спеціальні сертифікати про закінчення курсу в школі молодіжної журналістики. Марина Корнійчук, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.